Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Коли хочеться чогось смачного, домашнього і ситного, ці млинці з куркою, грибами та цибулькою завжди рятують. Начинка виходить соковита, ароматна, з приємним вершковим смаком, а млинці тоненькі, ніжні і золотисті. Ідеальна страва для сімейного обіду чи вечері, яку просто неможливо не полюбити. Готується дуже легко, а результат перевершує всі очікування. Обов'язково приготуйте і ви зрозумієте, чому цей рецепт так подобається всім, хто його спробував. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Спочатку треба зробити тісто і напекти млинців. Я вже замісила тісто, в мене є на каналі чудовий рецепт заварних млинців на молоці і окропі. Подивіться, зараз з'явиться на екрані посилання на приготування цих млинців. І поки відставляю тісто у бік, накриваю плівочкою і почекаю десь хвилин 20, щоб тісто настоялося. Ну а тим часом зроблю начинку. Грибочки я вже порізала і цибулька в мене вже порізана. Далі беру курку, в мене філе стегна, нарізаю і подрібнюю. Друзі, ви можете подрібнити будь-яким чином. Я буду дрібнити ось в такому подрібнювачі, мені так зручніше. Ось так все дуже швидко. Ось і фарш вже в мене готовий. І далі, друзі, треба все це підсмажити. Додаю на пательню рослинну олію і цибулька, далі грибочки. Друзі, це здається важко, але я вам скажу, що ця страва готується просто і дуже швидко. Ось грибочки вже підсмажилися з цибулькою. Викладаю їх у мисочку і далі знову олія і викладаю курку, ось цей фарш мій, і також треба його підсмажити. Ось так, друзі, дивіться, як я роблю. Ось так фарш цей подрібнюю лопаточкою. І ось, друзі, дивіться, ось така повинна вийти маса. Все також перекладаю у мисочку і перемішую. Додала сіль і перчик за смаком і відставляю поки що у бік. Нехай фарш трохи остигає. Ну і тим часом треба напекти млинців. Ось дивіться, тісто постояло і воно трохи стало густіше, але все одно воно таке, знаєте, не дуже густе. Дивіться, рецепт, він дуже вдалий. У мене на каналі, я вже казала, є рецепт цих млинців. Подивіться, це дуже нескладний рецепт і із найпростіших продуктів. Ну і ось, друзі, подивіться, яка краса. Млинці чудові, золотаві. І це займає буквально 20-25 хвилин. Млинці дуже смачні, знаєте, їх можна використовувати і для солоної, і для солодкої начинки, а можна просто нічого в них не вкладати, а з'їсти просто з варенням чи зі сметанкою. Дуже-дуже буде смачно. Млинці виходять такі, знаєте, еластичні, м'якенькі. Ну і тепер ось ці юбочки, щоб вони стали м'якенькі, бо вони такі, знаєте, трохи були зажаристі, я прикриваю мисочкою і далі залишаю там хвилинок на 10. Ось такі млинці, подивіться, еластичні, дуже такі тоненькі. І ось тепер додаю начинку на кожен млинець і ось таким чином загортаю. Все, друзі, просто, ви бачите, да? Все просто і не дуже складно. Все, тепер всі млинці я наповнила начинкою, і тепер їх трохи треба підсмажити, так буде просто дуже-дуже смачно, і вони вийдуть золотавою скориночкою такою, і буде смакота на вечерю, або навіть можна подати
такі млинці і на святковий стіл. Дивіться, я додаю шматочок вершкового масла і буквально по півхвилинки підсмажую, бо начинка в нас вже готова, і нам треба їх просто трохи підсмажити, щоб вони стали такими, знаєте, золотавими, і щоб хрустка скориночка була дуже-дуже смачно. Ось такі от вийшли в мене млинці, золотисті, ароматні, з ніжною начинкою всередині. Знаєте, кожен млинець наче таке маленьке диво, тоненький, м'який і такий апетитний. Ну і, друзі, якщо ще додати ложечку сметанки, смак стає просто неперевершеним, знаєте, таким ще ніжнішим, збалансованим і неймовірно приємним. Такі млинці не залишають байдужим нікого. Обов'язково приготуйте, щоб відчути цей домашній аромат і тепло на своїй кухні. Ця страва, яку хочеться готувати знову і знову, бо вона проста, ситна і така, знаєте, дуже домашня. Ну і ось, друзі, подивіться, які вони чудові всередині, багато начинки, тоненькі млинці. Ну і тепер додам сметанку і вже можна куштувати. Це дуже-дуже смачно, така домашня страва. Це просто, неперевершено. Спробуйте приготувати, якщо ніколи ще не готували. Ну, а я буду вдячна за ваші підписки, вподобайки і коментарі. Дивіться, готуйте і насолоджуйтеся. А я бажаю вам, друзі, миру, всього найкращого. До зустрічі!